Кілька порушень правил дорожнього руху, як мінімум, втеча з місця автопригоди, залишений в машині пістолет – це все фрагменти однієї ДТП, що сталося в Маріуполі. На перехресті зіткнулися два легковики ВАЗ. Після аварії її імовірний винуватець вискочив з машини та зник до приїзду поліції. Його нині розшукують. Більше про ДТП в наступному сюжеті. Маріуполь, день. Не надто жваве перехрестя вулиць Грецької та Митрополицької і дві розтрощені машини. Тут сталося ДТП. Обидва автомобілі однієї марки, однак різних моделей. В ДТП потрапили два ВАЗа. Один 15-ї моделі, інший 6-ї. І за попередньою інформацією, саме так звана «шістка», а точніше її водій – провокатор ДТП. На місці про це розповідає співробітник служби евакуації, яка і буде прибирати потрощені машини з дороги. Чоловік на ладі на п'ятнашці їхав знизу, виходить, з вулиці Торгової до вулиці Артема по головній дорозі. Зверху, зі сторони драмтеатру по Греческій їхала «Жигулі» шістерка. Не уступила на головній дорозі п'ятнашці движення. Ну і п'ятнашка засадила йому в задню праву дверь, шістерка перевернулася. Наглядно видно підтвердження слів чоловіка, а збитий знак і вирвані шматки бруківки наводять на думки про солідну швидкість принаймні одного з водіїв. При цьому, за попередніми даними, в ДТП ніхто не травмувався, проте це не точно. Чому, пояснює все той же працівник служби. Ніхто не пострадав на шістерці, скоріше всього, що п'яний, тому що убіжав з місця пришестя. І дійсно, на місці водія синьої машини не було. Чи шукають його і хто це може бути, дізнатись не вдалося. Поліцейські були не те, що неговіркими, а спробували навіть прогнати журналіста, який з досить пристойної відстані знімав наслідки аварії. Я вас прошу не знімати, тому що я стоїсь на дійстві. Зараз будемо проводити стоїсні дійстві. Я вас прошу не знімати. Роботу. Виконую роботу. Я журналіст, і ви препятствуєте збирати інформацію. Втім, зі слів свідків все ж вдалося дізнатися, що поліцейські в вазі, водій якого втік, знайшли пакет з підозрілим порошком та пістолет. Його навіть вдалося зняти на відео. Експерти ще мають встановити, чи бойовий він. А також дізнатися, чому ж водій втік з місця ДТП. А тепер трохи статистики. Поліцейські вже оприлюднили офіційний звіт щодо аварій за 8 місяців 2019 року. І от, ця ДТП може потрапити одразу в три списки по Донецькій області. Аварій, що сталися через перевищення швидкості, а таких було вже 9, ДТП з перекиданням транспортного засобу, їх сталося 47, і ДТП, скоєні нетверезими водіями, таких було 32. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-Інфо в Ютубі.